Картини, представлені на виставці, виконані олією на полотні. За словами автора Віталія Гончаренка, більшість картин написані в темний час доби. Так, мені дуже подобається саме цей стиль. Я навіть не знаю, як він, вибачте, називається, але він вражає своєю витонченістю і саме нанесінням цієї фарби. Тобто на кожній картині я бачу певну, напевно, пору року, да, і лісами в ньому. Я дуже полюбляю милуватися пейзажами, особливо осінніми нашої Хортиці. Це також дуже вражає. І сьогодні саме прийшла подивитися, як це відображено на картині. Перше враження – це інтерес, і, звісно, хочеться біля кожної картини зупинитися, відчути якусь в собі рефлексію, якийсь відгук. Я взагалі перший раз на виставці. Я обіцяла прийти подивитись картини, тому що мені було цікаво подивитись на творчість мого дядька. Я проходила повз різні картини, і там, де більш темні відтінки, відчувається смуток. Мені сподобались картини там, де рожеві відтінки. Картина «Травневий вечір» написана цьогоріч протягом 3-4 днів у травні й червні на Верхній Хортиці. За словами Віталія Гончаренка, для багатьох пейзаж – це весна та яскраве небо. Автор розповідає, працює в більш темних тонах. По суті, це пленери, але вони незвичні тим своїм колоритом, який я задаю, тому що я не боюся звертатись до теми ночі-вечора. При цьому неоднозначний момент я приділяю тому, в який час ми живемо. Тобто імпресіонізм 19 століття і теперішній час – це різні теми. За словами автора, майстри постімпресіонізму 19 століття найбільше вплинули на його творчість. Вхід на виставку вільний із дотриманням усіх карантинних вимог, які діють у червоній зоні. Експозиція триватиме до 20 листопада. Олена Черкун, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.